Вітаю вас із тим, що була обіграна доволі цупка така міцна команда, яка дуже довго грала у першій лізі, і підбір виконавців їх достатньо на високому рівні. Ви сьогодні зіграли здорово і у захисті, і навіть забили м'яч. Ви сьогодні щасливі? Ну, звісно, обіграти команду, яка була вчора в першій лізі, доволі сильний суперник. Ми дуже серйозно налаштовувались, тим більше нам потрібно було реабілітуватися перед власними вболівальниками після поразки в Кривому Розі. Тому, я думаю, десь в більшій мірі ми сьогодні це зробили. Як увійшов у гру? Ось у вас є два новачка, одного сьогодні ми побачили, це Фаюк. Да? Як на ваш погляд він увійшов? Чи додав він команді? Ну, на мій погляд, як мені він сподобався, багато виграв боротьби на другому поверсі, головою міг забити, доволі цеплявся за м'яч, скидував, тому я думаю, сьогодні він додав нашій грі гостроти і він добре вписався в колектив. Дякую вам, успіхів.